У суботу, 1 жовтня, на одній із семи гір на Богуславщині вирував мистецький благодійний захід «Гарбуз-фест у Кайдашів у Семигорах». Серед зіркових гостей фестивалю – хорова група нашого славетного, народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» Миронівського базового будинку культури. Зустрічали всіх неймовірно красиві локації з тематичним декором. Очікуючи конкурсу «Найбільший і найменший», гріли під сонцем свої круглі боки гарбузи – символи свята. Сцену прикрашали незвичні композиції з гілок та квітів. Стояли букети з осінніх хризантем. Можна було побачити старовинну дерев'яну прялку, яка є справжньою екзотикою для приїжджих до села містян. Та попри все це, важко відвести погляд від оксамитових семигірських краєвидів. Не інакше, як сам Нечуй Левицький домовився з Небесною канцелярією, щоб день був погожий, теплий і сонячний. Було комфортно і затишно проводити презентації своїх ремесел. Пізнавальним був майстер-клас біля ткацького станка, на якому створювалися яскраві полотна. Працювала наковальня, демонструючи свою залізну вправність. Чарівна ведуча свята ознайомила всіх з програмою, яка передбачала заглиблення в історію та культуру нашого роду. Особливістю цьогорічного фестивалю є благодійність, а саме донати на підтримку Збройних сил України. Адже тільки спільними зусиллями ми подолаємо російського ворога. Хвилиною мовчання вшанували всіх, хто у різні роки віддавав життя за свободу і суверенітет нашої України. Допоки ми пам'ятаємо, а ми будемо пам'ятати завжди, вони всі поруч, вони всі у наших серцях. Традиційно у небо над Семигорами здійнявся гімн України. Привітати гостей та учасників свята на Гарбуз-фест до Семигір приїздила ректор Білоцерківського національного аграрного університету, депутат Київської обласної ради Олена Шуст. Все добре. Мені сьогодні надзвичайно приємно бути присутні на такому заході, який, скажімо, сьогодні бере свій напрямок щодо допомоги Збройним силам України. Сьогодні в першу чергу я бачу, хлопці там стояли в сторонці, десь пішли наші Збройні Сили України. Я в першу чергу хочу подякувати вам, хлопці, за те, що сьогодні ми маємо можливість стояти один перед одним і дивитися в очі і посміхатись один одному. Дякую за те вам, хлопці, мої дорогі, що ми маємо можливість кожного ранку прокидатися і бачити сонячний або дощовий день. Дякую за те, що ми маємо можливість бачити, лягати спати і спокійно спати і прокидатися зранку. Але мені, я сьогодні не можу омайнути і не згадати в своєму виступі і тих людей і ті сфери діяльності, які дійсно без виключення сьогодні продовжують свою справу. Це і медики, це і економісти, це підприємства, це і фермера. От бачите, які долучилися сьогодні до цього заходу. Мені хочеться із великою вдячністю сьогодні згадати своїх колег-освітян. 2 жовтня Україна святкуватиме День освітянина. І кожен свідомий українець розуміє, що без кваліфікації майбутніх фахівців, без майбутніх кваліфікованих фахівців не може бути відродження і відбудови і розвитку країни в майбутньому, післявоєнний період. Сьогодні мої дорогі колеги, я бачу, освітяни тут є присутні. Вам щира подяка і з прийдешнім вас святом. Організаторам я бажаю в тому числі
не втрачати того оптимізму. Ви неймовірні. Сьогодні ви об'єднуєте оцими святами і оцими заходами об'єднуєте людей. Не тільки громади, ви об'єднуєте Київщину, всю Україну. Тому що навіть Нечуй Левицький в своїй повісті писав про, говорив, вірніш, про шкоду духовної роз'єднаності, яка завжди приводила до егоїзму, завжди приводила до розбрату, завжди приводила до втрати отого набутого нашими предками. Я бачу, як сьогодні українці об'єднані, я бачу, як сьогодні українці, які сьогодні українці мотивовані, і вони розуміють, що на інше в них просто немає вибору, тому що Україна – це наша земля. Тому що Україна – це наша країна. І, як ви бачите, перед вами стоїть ансамбль Білоцерківського національного аграрного університету. Я хочу зауважити, що завжди ми долучалися до всіх свят, пані ведуча, ви про це знаєте, пане Вікторе стоїть переді мною. Завжди приймали участь в будь-яких святах і організаціях. Ми продовжуємо свою роботу. Ми продовжуємо творити красу, ми продовжуємо дарувати хоч трішки радості на цій землі. Зі святом вас, мої дорогі освітяни, зі святом вас, мої дорогі люди похилого віку, тому що вчора відзначався день людей похилого віку. Зі святом вас, мої бібліотечні працівники, тому що напередодні також було свято День бібліотекаря. І звісно, я вам бажаю гарного проведення часу і донатьте, долучайтеся до підтримки Збройних сил України. Дякую вам. Пісенними гостинцями частували гостей фестивалю солісти ансамблю «Паляниця» з Білої церкви. Лунали мотиви відомих сьогодні сучасних пісень про Україну. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! Боритися, поборете будь-які змови. І боритися, поборете все, що у злі. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Фестивалили в семи горах на славу. Завжди велелюдно було біля гарбузових фотозон на фоні мальовничої природи Семигір. Фотографувалися з великими чорно-білими старовинними світлинами родин з Богуславщини, які називалися «Незабутні обличчя». Невід'ємною частиною свята був ярмарок добра. Це майстер-класи від народних майстрів Богуславщини. Ткацтво, ковальство, мозаїка, гарбузові і лавандові сувеніри, виготовлення листівок для ЗСУ. Привертали увагу красиві картини. Серед білих вишитих полотен рушників гуляв на святі теплий осінній вітер. Гріла в собі таємницю про те, як одягались колись наші пращури, старовинна скриня. Серед веселого натовпу фесту передавалася скарбничка. Збирали кошти для військових, що боронять нашу Україну на передовій. На основній сцені свята виступали різні самодіяльні колективи з різних куточків Київщини. Бо, як ведеться, без пісні в Україні не буває свята. Однією з велелюдних локацій фестивалю був шинок з широким асортиментом частувань і пригощань. Готували традиційну гарбузову кашу та страви з творів Нечуя Левицького. Їли бублики, пироги та інші смаколики із гарбуза. Сучасний хендмейд не має меж для творчості. Розмаїття рукоділля вражало. Лялькарство було справжнім шедевром серед витворів народного мистецтва. Манили до себе яскравими кольорами прикраси з бісеру та намиста.
підсолоджував і без того хороший настрій смачнющий бджолиний мед. Учасників та гостей Гарбузфесту привітали староста Вільхівецького округу Анатолій Жильчук та богуславський міський голова Віталій Хоменко. І не дарма ми святкуємо його в жовтні місяці це свято, тому що практично кожна господиня і кожен господар поробили всі свої сільськогосподарські роботи і можуть зробити підсумки, можуть перезавантажитись і можуть відпочити. І люди повинні розуміти, що не тільки вони повинні працювати круглий рік і 24/7, але вони також повинні відпочивати, тому що вони люди і вони мають на це право. Тому я всіми вами горжусь, я дивлюся на цю кількість людей і я розумію, що наш народ, наші люди, як працюють, так і відпочивають. Я бажаю вам всім гарного дня, настрою, гумору. Дай Бог, щоб цей день вам для вас був пам'ятний і до зустрічі в слідуючому році. Спасибі. Багато говорили про Івана Нечуя Левицького, про що писав і що творив. Адже він був не лише письменником, а й надзвичайним етнографом і фольклористом. Його твори переносять нас в той час, показують оздоблення хатів, дворів, розповідають, як приймали гостей. Про стежку від семигірських ставків і греблі до клубу писав у кайдашевій сім'ї Нечуй Левицький. А на фестивалі цю стежку позначили вказівниками з цитатами з твору та гарбузами. Тут водили екскурсію від місцевого краєзнавця пана Михайла Хутька. Значить, селу Семигорі в цьому році виповнюється 1076 років. Це саме найстаріше поселення в нашій громаді. Друзі, давайте поаплодуємо, це дуже-дуже-дуже багато. Значить, ще скажу, наше село внесено у номінацію 100 найвизначніших сіл України. Це міжнародна номінація туризму. Міжнародна. А тепер далі. Значить, в нашому селі проживали і родилися кілька визначних людей. В першу чергу тут проживав Нечуй Левицький, всі ви знаєте. І тут родився його двоюрідний брат Степан Трезвинський. Жили вони, ось дивишка, ви бачите, прямо ззаді за нею знаходився будинок. Ще в 80-х роках цей будинок був, не зберегли його. Проживав у нас у селі, вибраний козаками, гетьман України Криштоф Косинський, 1569-1585 рік, урочище Косинському. Була в нашому селі було б дуже багато поселень чорних клубуків. Це перша держава Росія з 1946 року по 1032, 100 років ця приблизно держава творилася. У нашому селі тут було б дуже багато поселень. Ми маємо лише назви ці, що залишилися. Ми в селі маємо 5 місць, де були церкви. 5 місць, уявляєте? Остання церква була побудована в 1600 році. Збереглася ікона із церкви у Києво-Печерській лаврі, датована 15 століттям. Багато охочих зібралося на екскурсію, пройтися стежками Семигір, відчути на собі подих легенди та зануритися в історію. В кращих традиціях на сцені Гарбуз Фесту пройшов етнопоказ унікального старовинного одягу з приватних колекцій від театру краси Богуславського волонтерського штабу. Взяли участь в етнопоказі та наречених обговорили кайдашеві сини Карпо та Лаврін. Сватай хатину, Горчаків! Що ти здурів? Хатина, як вийде на вікно, то на вікно три дні собаки брешуть. А на виду в неї не наче чорт сівки в гороху зволотив. То сватай Ганну. А вже ж, оце взяв би той кадів, що бублика з'їсиш. Поки обійдеш, а як іде? Ой, знаєш, коли я б сватав собі дівчину, я б брав таку гарну, як квітка в полі, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо. Мені аби була робоча,
та проворна, і щоб кусюча, як мухи в спасівку. Добрі мухи, добре, що у старшу дочку. Мотрий гарна, і бриклива, і серце в неї з перцем. Показали й Мотрю Довбиш, старшу невістку кайдашів, яка прибиралася в стрічки та намисто, а також у національний український одяг. Мотрю, зачекай, чи вийдеш по обіді на музики? Вийду, хоч би мати не пускала. Після театралізованих моментів з молодими кайдашами розпочалося імпровізоване дефіле в українських костюмах. Хустки, вінки, сорочки, спідниці та пояси підкреслювали тогочасну моду. Але ми всі знаємо, що мода циклічна. І, на щастя, деякі речі з тих часів повертаються в сучасні тенденції. От, наприклад, пояси, намисто та наші улюблені вишиванки. Занурюючись у повість «Кайдашева сім'я», ми звертаємо увагу на текст і цікаві слова, які використовує Нечуй Левицький, на ту мову, якою вона була, і взагалі на нашу мову, яка вона колоритна і соковита. Після екскурсії та дефіле настала мить обіцяного сюрпризу. Це зустріч з головною героїнею серіалу «Спіймати Кайдаша» Антоніною Хижняк, яка талановито зіграла роль Мотрі. Не всім народам пощастило відчувати таку єдність, так? Так. Здається, звучало десь так. І ще ти робила такі особливі вироби, це прапори. Чи займаєшся ще цим? Розкажи, будь ласка, що ти шиєш, там декоруєш, розкажи, будь ласка, трошечки. Ну, зараз я поки на паузі, взагалі ця ідея виникла дуже спонтанно, так як і всі хороші ідеї, зрештою. Просто прапор для мене став набагато такою, ну, великою цінністю, скажімо так. Раніше просто до цього ставилось, ну, як до символів держави. Ми там бачили ці прапори на будівлях офіційних та в школі, але зараз прапор – це вже щось більше. Це не просто два кольори. Це вже символ боротьби, це символ віри, єдності, це символ того, що ми українці. І вже весь світ знає, що якщо в тебе десь там маленький є прапорець жовто-блакитний, що ти українець. Тебе вже ні з ким не сплутує. Це цей маркер. І мені здається, що зараз у нас в венах тече не тільки синя кров, але й жовта десь. І ніколи вже не спитають десь в Європі, а, Russians, Russians girls. No. Зараз наші захисники такою жорстокою великою ціною виборюють це право, щоб нас не плутали більше за кордоном. Звідки ми, з Росії чи з України, як кажуть, за кордоном, what's matter? Яка різниця? І зараз ми їм показуємо, яка різниця, тому що, направду, ми ніколи не були, не є і не будемо одним народом. А як ти зараз допомагаєш? Скажи, як ти зараз трудишся? Там ж, ну, прапори, зрозуміло, там допомагаєш, донатиш, п'єш каву, донатиш ЗСУ, як усі зараз говорять. Ну, розкажи трошки. Звичайно, це донати. Це найлегший спосіб. По-друге, я і Сашко, хлопець мій теж актор, Олександр Боднар, він теж тут є десь майор Гайбером. Ми здаємо кров часто. Це те, що взагалі нічого тобі не коштує, зрештою, якщо нема протипоказань, люди, будь ласка, підійдіть, здайте кров. Це тобі ще й нічого... шоколадку дадуть? Так, це вам нічого не коштує, просто підійдіть і здайте кров. Це направду дуже зараз важливий ресурс, він правда рятує життя. Потім ще, окрім того, що ми робимо, благодійні тренування ми робили, та, зустрічі з акторами, ми там приїжджали. На всілякі ці зустрічі робили теж такі авторавсесії. Звичайно, це все безкоштовно, на волонтерських засадах. Люди просто приїжджають, фоткаються, щасливі, донатять і все, в принципі, вже типу клас. От. Зараз такі актори, ну, в більшості своїй безробітні. І це правда. Щось таке на бомжах хтось там, коротше, виживає як може. От. Робимо зустрічі теж з акторами з кайдашів. Зараз ми їдемо у Львів робити, там теж у нас був сніданок у Києві, у Львові буде у нас вечеря з кайдашами. Теж мета така, ми збираємо на позашляхових для ЗСУ. І, ну, коротше кажучи, якось остатньо. Кожен на своєму місці намагається робити, що може. І я ж кажу, так як немає роботи, в принципі, зараз місія актора – це просто виходити в люди, вітатися з цими людьми, дарувати їм щастя, радість, не відмовляти в спілкуванні, фотографуватися, тому що
без глядача актор ніхто. Це правда. Хто актора любить, люди, хто його вислухає, хто його дивиться. Тому зараз просто, хто цього не розумів, розуміє, що, направду, сам по собі актор взагалі нічого не вирішує. А от те, що з нього роблять люди, коли вони дивляться та і надихаються, я дуже вдячна, багато дуже слів теплих, і мені пишуть, і я чую, і зараз, коли я бачу дівчатка, вони фоткалися, підходили. Це направду, те, що гріє душу, це те, що не дає, знаєте, в такий важкий час, ну, якось зневіритися, впасти духом. Та от саме ця підтримка людей – це те, що не купиш за гроші. Люди, от просто ваші теплі слова, ваші відгуки – це те, що якби й хотів, щоб тебе так любили, ну, мільйон заплати, да, тобі будуть щось там розказувати. Але від душі таку любов я від вас відчуваю. Я розумію, що я не куплю цього ні за які гроші. Мій основний ресурс – це мої люди, мої українці, моя нація. Та окрім Мотрі, на Гарбузфест приїздив і майор Гайворон із відомого українського телесеріалу «Слід». Актори фотографувалися із гостями, охочі ділилися позитивними враженнями. Сам пан Гарбуз зі своєю родиною Гарбузовою фестивалили у Семигорах. Огірки, буряки, морква, бараболя, квасоля співали іще живі, ще здорові всі родичі Гарбузові. Миську, що на кусок сала, ось до мене вся приправа. Миську, що на кусок сала, ось до мене вся приправа. З вітаннями на фестивалі виступала фахівець комунікації ПрАТ МХП Альона Детюк. Вітаю вас! Миронівський завод по виготовленню круп і комбікормів. Дякую. У нас на заводі кажуть, якщо у когось є велика потреба, а у нас є можливість, ми завжди допомагаємо. А особливо, якщо це стосується наших котиків, захисників і захисниць, Збройних сил України, Нацгвардії, поліції, рятівників, медиків, будь-кому в дійсності допомагаємо. У вас сьогодні дуже великий захід, який несе велику ціль – благодійність. І Олександр Васильович Жукотанський вкотре не залишився осторонь. І з понеділка ми відправляємо на благодійний фонд вашої громади 100 кілограм крупи, 100 кілограм м'яса, 40 літрів олії, майже пів тонни паливних брикетів і наші відомі хлібобулочні вироби. І волонтери вашого благодійного фонду своїми вмілими ручками приготують все необхідне для наших захисників. А сьогодні я вітаю вас зі святом, бажаю гарного настрою, Гарбузфест просто безподобний. Всім щастя! Слава Україні! Окрасою всього заходу став виступ хорової групи народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» Миронівського базового будинку культури. Колоритний виступ «Чорнобривця» з красивою програмою, актуальними яскравими номерами та, звичайно ж, українською піснею був для всіх позитивним моментом Гарбузфесту. Yeah.
честь цього незвичайного, автентичного нашого українського гарбуз-фесту. Ми раді вдруге вже тут бути поруч з вами. Ми раді бути частинкою. І сьогодні хорова група народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» Миронівського базового будинку культури дарує вам свою творчість, свою частинку душевного тепла і, звичайно, пісню. На жаль, ми зустрічаємося зараз з вами в неспокійний час. І дякуючи тим бійцям, які там, на сході, на півдні, захищають нас, ми можемо тут почувати себе безпечно. Упродовж, мабуть, у свого існування Україна виборювала самостійність і незалежність. Тому що ми не можемо жити інакше. Ми не можемо від когось залежати. Ми є українці. І оця українська слава, оця українська доля завжди поруч з нами. И шоро, и боли,
сходить сонце, дзвони б'ють, лишить у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора того, а сьогодні строю, боронитимуть країну свою. Їх шатрує небезпека щодня, їх не випаште додому сім'я. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відста і час не завжди чекає вас. Сходить сонце, дзвони б'ють, вишиванку я надіну,
на небі затопано край. Вищі ранку я на гірну, може там сім Бог зустріну, рушника на селену, квітами голубному, світа терен там, світа терен тут, всюди нас краяни ждуть. Світа терен там, світа терен тут, всюди нас краяни ждуть. Світа терен там, світа терен тут, всюди нас краяни ждуть. Світа терен там, світа терен тут,
ще у світі не бувала і не бачила чого. Та, напевно, не зрівняти краю рідного мого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут живе козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте на рясні поля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити б де не довелося, завжди милий рідний край. Не забудь я щедра осінь, срібні зими і розмай. Як же можна не любити землю різної бори, де малює барви літо, синьо-жовті кольори. Моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні,
Час мистецького благодійного заходу «Гарбуз-фест» було зібрано близько 100 тисяч гривень. Всі ці кошти підуть на потреби військових, які нині захищають Україну на передовій. Велика вдячність всім, хто донатив, допомагав і долучався до великого гарбузового фестивалю заради великої справи перемоги. «Гарбуз-фест» це доволі молодий фестиваль, але сподіваємося, що стане традиційним. Тож всім прихильникам «Гарбуз-фесту» та всім, хто нас дивиться, бажаємо здоров'я, позитивних емоцій та миру.